Найвідоміші ресторани планети додають у своє меню страви тайської кухні. В чому ж секрет популярності? Усім привіт! Я Софія Кащишин. Ви полюблюєте тайську їжу так само, як і я? Тоді це буде найсмачніший сюжет у вашому житті. У кухні тайців легко побачити відлуння камбоджійської, лаоської, малайзійської, китайської та індійської національних кухонь. Звісно, місцеві жителі внесли свої доповнення. Вони додають трави, на відміну від індійців. Більшість трав тайської кухні є химерним поєднанням різних інгредієнтів, які не можуть співіснувати на перший погляд. Кухня Таїланду не має жодних заборон щодо використання м'яса, риби, молока та інших інгредієнтів. Продукти тваринного походження прийнято використовувати так само багато, як фруктів та овочів. А подача страв місцевої кухні побудована за загальним принципом. Більшість інгредієнтів лежить на подушці зелені та салату. Крім того, основа багатьох страв є рис. Тут використовують понад десяток його видів – червоний, чорний, білий, ароматний, бурий тощо. Популярною є також різноманітна локшина. Її виготовляють із пшениці, рису, бобових, курячих яєць. Якщо вас запитають, яка тайська кухня на смак, то сміливо відповідайте – кисла, солодка та гостра. До речі, тайці буквально не можуть жити без карі. Рецепти тайських страв дуже рідко прописані по грамах, а тому досвідчені кухарі й новачки часто готують на око, а місцеві мешканці ласують потрохи, але доволі часто. Професійні кухарі й новачки не витрачають на приготування більше півгодини. Швидкість – наслідок використання відкритого вогню та спеціального посуду, що підходить для нього. А наскільки швидко я приготую свою страву, зараз і побачимо. Ходімо на майстер-клас. Доброго дня, мене звати Софія. Добрий день, мене звати Михайло. Я шеф-кухар цього ресторану, і сьогодні ми будемо готувати з вами роли. Точніше, рол каліфорнію з лососем. Для приготування нам знадобиться рис, філадельфія, лосось, огірок і, звісно, лист норі. Вдягнули рукавички, змащуємо їх трошки майонезом. Для чого? Для того, щоб наш рис не прилипав нам до рукавичок. Беремо наш коврик, килимок, або, як він називається, макісу. І в першу чергу беремо норі. Кладемо шершавим боком вверх, беремо наш рис. І розкладаємо рівномірно до країв. Далі ми беремо смажений кунжут, посипаємо. Беремо за край і перекидаємо на зворотній бік. Далі ми беремо крем-сир і розкладаємо рівномірно посередині, з середини до країв. Далі беремо огірочок, нарізаний наш. Рол ми закрили, тепер ми його трошки підбиваємо, щоб він візуально виглядав красивіше. Зараз наші роли готові, можемо їх нарізати. Щодо солоденького, тайській кухні властива насправді зовсім невелика різноманітність десертів. Місцеві жителі байдуже ставляться до солодощів. Наприкінці прийому їжі зазвичай подають пиріжки, булочки та пудинги з бананів, рису, кокосової стружки, курячих яєць. Спробуйте і ви цю кухню та оберіть свої фаворити. А на цьому я із вами прощаюся. З вами сьогодні була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!